Угорські партнери, в принципі, самі ініціювали будівництво заводу на території міста Берегова. Так як вони вже пройшли цей шлях у 90-х роках по роботі з відходами. Сам проект був наданий угорцями на основі таких заводів, які в них вже працюють, на основі таких проєктів. Ну і тут уже у нас підкоригувався під законодавство України. Зараз завершуються роботи по будуванню ангару і сортувальної лінії. Я думаю, що на кінець квітня місяця ці роботи будуть завершені, буде завершена перша черга будівництва. Ну і після аудиту нашої роботи, надіємося, буде виділений другий транш коштів, де можна буде починати другу чергу роботи по будівництву цього заводу. На сьогоднішній день Євросоюз виділив 648 тисяч євро, якщо не помиляюсь. Це на першу чергу будівництва. Сам проєкт близько 100 мільйонів гривень. Коли вже буде побудовано перше сміттєсховище, там їх 3 планується, я думаю, вже тоді можна починати роботу по роздільному збору в місті Берегові і в районі. І вже може завозитися туди, складуватися роздільно, збирати і перероблятися тверді побутові відходи. Ми надіємося десь до кінця року вже дати якийсь результат. До кінця цього року все залежить від фінансування.